У селі Вінницькі хутори представники міської влади зустрілись із власниками земельних паїв. Обговорювали питання можливості включення частини території села до меж міста Вінниці. До того вже була проведена зустріч із депутатами сільської ради. Найбільше, що турбувало власників паїв на зібранні, чи не втратять вони свою землю. Наші діти вже туди прив'язані. Прив'язані, тому що забрати зараз цей кусок землі, я не знаю, куди я піду, хоча мені до пенсії недалеко, куди я піду, куди підуть мої діти, на біржу, чи куди і за що жити. Слава Богу, що в нас є цей кусок землі, ми ним живемо. Секретар міської ради Сергій Моргунов відповів, що про це не може бути й мови, адже це їх приватна власність. Власність, вона є первинна. І сьогодні з власністю ніхто гратися не буде. І повірте мені, хто б там не прийшов, якщо він хтось прийде, да? Ніхто не зможе це, в даному випадку, враховуючи, що це не одна людина, а є ціла громада. І друге, що воно буде підтверджено відповідним колегіальним рішенням, міський голова сесії міської ради, то гарантія, я думаю, буде не то, що думаю, я впевнений, буде 100%. І що ж я хотів би що додати з точки зору от тих, що говорив Валерій Вікторович, з точки зору, коли буде включено оці землі, да, до міста Вінниці. За вашим бажанням, ви сьогодні не можете змінити цільового призначення цієї землі, так? Не можете. Але за вашим бажанням той чи інша людина чи власник, який має пай, по великому рахунку, може вийти з пропозицією зміни цільового призначення під будь-які потреби, там, громадські, житлові і так далі. Ну, грубо кажучи, по 10 соток порізати. От. І це буде власність ваша і можливості ваші. Більше того, не зміниться і плата за землю, якщо частина території села відійде до міста Вінниці. Відповідно до нового плану зонування відповідної території, серед допустимих видів використання зазначених територій буде передбачено ведення сільського господарства, що не тягне за собою зростання нормативної грошової оцінки землі. Тобто, по-простому, ні про яка мова на даному етапі взагалі, не про те, що люди, які на сьогоднішній день мають державний акт на право власності на землю, платять 23 гривні з одного гектара. Тобто, якщо відбудеться зміна, так, як ми говорили, розширення меж, ні в якому разі ви не будете більше платити за використання даної земельної ділянки. До того ж, Хутірська сільська рада отримуватиме щорічну дотацію вирівнювання. Ми пропонуємо на постійній основі підписати безпосередньо з Вінницькою хуторською сільською радою угоду щодо субвенції за коефіцієнтом 1,5. Тобто, якщо сьогодні бюджет сільської ради отримує, ну, по нашим цифрам, ми будемо їх, звичайно, уточнювати, 200 тисяч, то по цій угоді сільська рада з Вінницького міського бюджету буде отримувати 300 тисяч гривень. Тобто, в будь-якому випадку, з коефіцієнтом 1,5. Конкретні суми будуть уточнюватися. Подальшому представники міської влади планують провести такі ж зустрічі з представниками соціальної сфери, а також з мешканцями села, аби узгодити всі питання, які турбують громаду.